Акушерсько-гінекологічний корпус лікарні в Хусті Довгобуд. Минуло вже більше двох десятків років, як корпус будували на території Хуської районної лікарні. Наразі будівля аварійна. Повністю зруйнована покрівля, верхній поверх та стіни також понівечені часом. Тривалий час стояло питання по відновленню будівельних робіт, однак досі все впиралося в кошти. Власний об'єкт знаходиться на балансі обласного управління капітального будівництва і тільки цього року відшукали на нього кошти. З травня місяця було виділено на продовження будівництва ГК було виділено 2 мільйони 500. Проект переробили, і вже за новою проектно-кошторисною документацією медична установа матиме дещо інший вигляд. На ескізах видно, що будівля буде трьохповерховою і матиме добудову. Крівлю та четвертий поверх повністю демонтують, частково виконують демонтаж і третього поверху. Проектантами із міста Луцьк розроблений новий проект. До нього складені технічні умови, договори із Укртелекомом, водоканалом, енергопостачання, окрема відка теплозабезпечення. І за цей проект готується до проходження експертизи, щоб потім можна було проводити тендера по проведенню його будівництва. Робимо трьохповерхову будівлю, але там є фундамент поряд і буде ще добудова, ще такий же корпус. Дуже гарний проект. Це буде не пологовий будинок, а це буде перинатальний центр другого рівня. Тобто все, що стосується мами і дитини, від початку до кінця буде здійснюватися в одному закладі. Там враховано і забезпечення даного об'єкту і медичним обладнанням сучасним, ну і весь інвентар, який потрібен для комфортного перебування вагітних. Головний лікар каже, що виділені 2,5 мільйони до кінця року освоїти вони не встигнуть. Паперова тяганина, розробка нової проектно-кошторисної документації, проходження експертизи, а ще на черзі тендерні процедури затягують час. Відтак використають наразі лише 500 тисяч, решту у новому році, коли безпосередньо почнеться будівництво перинатального центру. В ньому буде розміщено на першому поверсі так зване обсерваційне відділення, приймальні відділення, плюс під'їзд для швидкої допомоги, другий етап виходження недоношених дітей, новонароджених, ну і різні приміщення, переговорні кімнати, приміщення для забезпечення безперебійної роботи водопостачання, енергопостачання, телефонного зв'язку, ліфтів і функціонування всієї будівлі. На другому поверсі будуть дві операційні, велика і змінна мала операційна, будуть палати реанімації для породіль та новонароджених, які є післяопераційні, якщо вони потребують такої допомоги, будуть палати післяопераційної допомоги новонародженим та породіллям, і буде також родзали і палати сумісного перебування мамочок і дітей. Всього у центрі планують збудувати 11 пологових залів. Будують окремо і для жінок, що мають інфекційні захворювання. Відтак, такі породілі будуть ізольовані від решти у спеціальні бокси. Вхід до цього крила буде окремим. На третьому поверсі за планом буде знаходитися відділення для вагітних з патологіями. Проте це далеко не всі зміни, які варто очікувати після відкриття центру. Наразі ж пологове відділення Хуської лікарні також зазнає змін. Адже існуюче приміщення також бажає кращого. Стартували роботи по заміні комунікацій. Ми зараз проводимо текучий ремонт у пологовому будинку, бо воно таке вже, ну, таким словом, уставше. Приміщення саме, комунікації дуже часто турбують нас, там водогони, тепломережі, електромережі. Міняти труби, які пошкодила іржа, розпочали сантехніки з верхнього п'ятого поверху і так донизу. Крім того, побудують нові санвузли. Це тут складеться нова сантехніка, нова плитка. Тут у цьому приміщенні буде мойка, окремо для інструментів. І це відділення відноситься до відділення патології вагітних, де жінки, які знаходяться на патології, на лікуванні будуть могти прийти спокійно прийняти душ і прийняти ранковий вечірній туалет. Пані Брігіта Стячева, яка вдруге стала мамою, розповіла про умови, в яких наразі перебуває з новонародженим. Нормальні умови. Нормальні умови. Не можна нічого сказати, бо і тепленько. Вода є, саме головне є. А так все нормально. Чи потрібно цей корпус взагалі? Звісно, що потрібен. Він повсюди потрібен, не лише в Хусті. Мені кажеться, в нас в Закарпатській області в кожному пологовому будинку він потрібен, щоб нормально було і гарнесенько, і теплесенько, і з теплою водою з усім. Те, що, звісно, потрібно. Чим побільше би такого робили, було б все добре. Як то кажуть, головне, аби не гірше, після змін ділиться головний лікар, втілюватимуть нові ідеї. У мене така ідея, я її виношую вже давно.
Це перший раз я в ефір це говорю. Дуже цікаво було б, якби перинатальний центр запрацював, то ми б забрали сюди поліклініку. А ЦПСМ залишило б у тій будівлі, почували б себе комфортно. Дуже зручно, коли поліклініка і стаціонар разом. Було б таке, скажімо, добра співпраця між лікарями, що працюють в амбулаторній службі, тобто в поліклініці, і між лікарями стаціонару. Завжди можна навіть провести міні-консиліум, порадитися. Зараз вже хірург чи травматолог не буде бігти сюди, радитися з іншими фахівцями і приймати уточнене рішення. Тому це було б цікаво, це було б таке госпітальне містечко. Тож, аби приміщення, де зараз знаходиться пологове відділення, після відкриття перинатального центру не пустувало, доцільно би було перенести до нього поліклініку. І для лікарів, і для пацієнтів так було б зручніше, каже Володимир Роман. Проте це тільки плани на майбутнє.